Ось наші дві красуні колор. Подвійне скло, що забезпечує з однієї сторони набагато більшу температуру в камері згорання і чистіше внутрішні бокові стекла, а з іншої сторони цю піч можна ближче ставити до легкозаймистих речей. Ось тут у нас ще може бути дверка, аналогічна якось тут. Водночас і дуже схожі моделі, і дуже різні. Ну, що їх точно об'єднує, окрім того, що вони виготовлені від одної торгової марки, так те, що якість всіх деталей виконана просто бездоганно.